діти. Добрий день, пане вчителю! Так розпочинається урок в музеї «Чеська школа». Заснували її місцеві ентузіасти у 2005 році. Закарпаття 20 років знаходилось в складі Чехословаччини. Тоді поруч із русинськими школами існували державні чеські. Ця школа відтворена за архівними документами. Помагали професори із Пряшівського університету відтворювати в точності, як виглядала чехословацька школа. Це була державна школа із чеською мовою вивчення, яка проіснувала в Колочаві з 31 по 38 рік. Окрім навчального класу, обов'язковим був і кабінет для вчителя, де він, власне, і жив. Робоче та спальне місце, письмове приладдя, предмети побуту та особистої гігієни. Так приблизно і виглядала кімната приїжджого вчителя. Нині чеську вивчають виключно в гуртках один раз в тиждень. Цього достатньо, аби стимулювати учнів до безбар'єрного спілкування, запевняють викладачі. Я приїхала сюди з Чернігівщини і почала вчити чеську мову, тому що там приходить багато чехів, сюди приїжджає. І мені хочеться навчитися чеської мови і розмовляти з чехами. Коли до нас будуть приходити туристи, ми з ними хочемося красиво спілкувати. Мені чеська мова не складна. Мені англійська, я вчу в школі, ну і чеська не складна. Сьогодні найбільше цікавляться цією епохою шкільництва саме чеські туристи. Для них Колочава – туристична Мекка. У них емоції на рівні ностальгії. Десь вони бачать в цьому своїх предків, тому що їхні дідусі, бабусі їх також сюди направляли на роботу, коли була спільна республіка. Вони тут працювали, вони тут знаходили одне одного. Вгамувати ностальгію можна, взявши участь в інтерактивних уроках. Для туристів з інших країн музей «Чеська школа» – це сторінка живої історії Закарпаття.